Мені 6, вулиця, скоро вечір. Ми бавимося в ловушки. Я з автоматом і моїм другом залягли за каменем, неподалік від одного дому. Раптом хтось позаду вихоплює із-за мого пояса пластмасовий пістолет. І тече мені в спину. Обертаюсь до батька. Тато, не заважай. Сильні мозолисті руки шофера, чорні з кривавими патьоками. Ремонт з роботи, врези, щастя. Дивно, які саме шматки пам'яті зберігає з дитинства. Мені син, мені 7. Мама лупцює мене по голих ногах, по шортах, гумовим шлангом. Сусідські дівчата сказали їй, що я жбурляв камінням і розбив у них вікно. Ich bin 6. Straße. Früher Abend. Wir spielen Krieg. Ich liege, das Gewehr in der Hand, neben einem Freund, in Deckung hinter einem Stein in der Nähe unseres Hauses. Plötzlich zieht mir jemand die Plastikersatzpistole aus dem Gürtel und hält sie mir an den Rücken. Ich drehe mich um. Mein Vater. Papa, du störst. Starke, schwielige Kraftfahrerhände, schwarz mit blauen Flecken von irgendeiner Reparatur. Er kommt von der Arbeit. Nüchtern. Pures Glück.